Приблизно так у Москві уявляють автентичний Крим. Хоча не лише. Ось нібито українець у синтетичних шароварах, кримська татарка у фесці, разом за жінкою у кокошніку. Цей фестиваль абсурду – це форум «Росія» на московському ВДНГ. Стенди не лише російські, а й присвячені всім загарбаним регіонам України – від Криму до Луганщини. Представляють їх амбасадори, точніше колаборанти і зрадники. Від Криму їх ціла вервечка. Наприклад, ректор віджатого росіянами інженерно-педагогічного університету Чингіз Якубов. В январе планируется эта выставка не одного дня. Выставка будет продолжаться около 150 дней. И также будет такая номинация, как «Образование». И наш вуз здесь будет также представлен. Крым в составе многонациональной России еще больше расцвел, еще больше преображается. Очень большое внимание уделяется межнациональному, межконфессиональному согласию. Міжнаціональне порозуміння, на думку зрадника власного народу Айдера Тіппи, полягає в нічних облавах в оселях кримських татар, тортурах і викраденнях, чи може у показових знущаннях за прояви українства. А от власник кримського сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков отримав цілу торбу сувенірів від організаторів і почесну грамоту. Колись він конфліктував з окупаційною владою та навіть трохи відсидів у російській буцегарні. Втім, тепер використовує повномасштабну війну, щоб мародерити прифронтові зоопарки і поповнювати власну колекцію, щиро віддячуючи окупаційній владі Криму. Вот, и спасибо, есть сегодня понимание главы республики в деле расширения моих парков. Вот. На форумі «Росія», який нібито символізує національну єдність, росіяни неприкрито показали своє ставлення до Кремли. Костюмовані танці, чебуреки та проєкція ханського палацу на стіні. Резиденції славетних гераїв, яку росіяни завзято знищують варварською реставрацією. Водночас центральна фігура, яка за задумом окупантів має символізувати Крим – Керченський міст. Великий, але вразливий. Російські терористи обстріляли середмістя Одеси охоронну зону ЮНЕСКО. 8 містян поранено, з них 5 у шпиталі. 32 пошкоджених будинки, за даними місцевої влади, без воду та газопостачання через влучання в комунікації. З мешканцями потрощених квартир працюють психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Очільник військової адміністрації Одещини Олег Кіпер повідомив також про влучання по промисловій будівлі, яка деякий час не використовувалася. Під вогонь росіян потрапив Одеський художній музей. Вгатили у переддень його 124-річчя, повідомили в Міністерстві культури. Пошкоджено 7 експозицій, зіпсовано стіни, пам'ятки архітектури, вибиті деякі шибки та скло. Всі урочистості скасовані. За даними повітряних сил, ворог бив 3 керованими авіаційними ракетами Х-31 і Х-59. Запустили 20 шахедів, балістичну ракету «Іскандер-М» і надзвукову крилату ракету «Онікс», зокрема з окупованого Криму. Чтоб им все каждый день летело, вот так же. И их родным тоже. Большой привет. Під щоденним вогнем прифронтовий Херсон били не лише артилерією. Місцева влада зафіксувала влучання ракети Х-31. 54-річна жінка зазнала поранень. Медики діагностували вибухову травму та поранення плеча. Пошкоджено 4 будинки, в одному з них обвалилось перекриття. Там дивом обійшлося без постраждалих. По одній з будівель росіяни б'ють уже втретє, зауважив очільник військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін. Сейчас мы работаем все в одном помещении, большое. Временно они здесь не работают. Да, благо, что никого не было.
Росіяни хочуть з'єднати Ростов-на-Дону з окупованим Кримом. Залізничний шлях, за їх задумом, має пройти через Маріуполь і Бердянськ, заявив ватажок окупованої частини Запорізької області Євгеній Балицький. Він запевняє, що будівельні роботи вже почалися в районі Якимівки, що південніше Мелітополя. Колаборант назвав містечко важливим логістичним вузлом і прямо сказав, що вирішується перш за все питання військової логістики. Врахували окупанти і грабунок тимчасово зайнятих територій. «Голос росіян» Балицький заявив пропагандистам з РІА Новості про необхідність вивезення до Росії зерна, залізної руди, металобрухту, вугілля та іншого. Їздити через Керченський міст, каже, небезпечно через можливе його ураження. Только что забрали еще одного человека. Від полковників до рядових тюремників 90 окупаційних службовців підозрюють правозахисники у знущаннях з кримських блогерів і журналістів. Щонайменше 15 громадянських кореспондентів незаконно ув'язнили росіяни на півострові, розповіли у кримській правозахисній групі. Там назвали імена 10 катів, які досі не внесені до санкційних списків та не понесли покарання. Серед них не лише російські силовики з Центру протидії екстремізму та інших органів, а й тюремні лікарі з офіцерськими погонами, які, ігноруючи прохання бранців про допомогу, причетні до катувань. Після початку повномасштабного вторгнення ми підсилили ту роботу не тільки тому, що підсилилася кількість репресій і злочинів, а й тому, що ми хочемо все ж таки домогтися сатисфакції. Ми хочемо, щоб всі винні в цих злочинах понесли обов'язкове покарання, тому що цих злочинців доволі багато. Правозахисники фіксують злочинців в режимі реального часу та публікують усі відомості на сайті. Цим користуються, зокрема, українські прокурори, відзначила очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Вона закликала світ запроваджувати санкції проти катів кримських журналістів і вважає неправильним, що Міжнародний кримінальний суд не звертає уваги на злочини, скоєні росіянами до початку повномасштабного вторгнення. Також міжнародні механізми компенсації на рівні Ради Європи та ООН не включають злочини, скоєні в Криму. Журналіст. Тобто всі ті, хто сидять за ґратами зараз, вони не мають права на компенсацію в рамках цих міжнародних документів. Тому якраз ми звертаємося до країн наших партнерів, що має бути розроблені відповідні і реєстри, і механізми, які будуть включати обов'язково шкоду всю, яка була заподіяна агресією Росії саме з 2014 року. Після окупації Криму російські загарбники заблокували роботу незалежних медіа на півострові, серед яких і телеканал АТР. Журналістів, які не згодні грати за правилами окупантів, переслідують та відбирають електроніку. З появою громадянських журналістів, які публікують правду у власних блогах, почалися розправи й над ними. Росіяни не гребують і тортурами. Серед найвідоміших Ірина Данилович, яка у СІЗО Сімферополя перенесла інсульт і отит, внаслідок чого втратила слух на одне вухо. Також це Амет Сулейманов, який потребує операції на серці, та Владислав Єсипенко, що пережив жорстокі знущання росіян.